Давайте подаруємо оплески магістрам, випускникам університету Короля Данила. В 14-те за 25-літню історію ми проводимо випуск магістрів. Сьогодні в нас вперше присутній отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав. Я сподіваюся, що на сьогоднішня наша зустріч насправді буде такою неформальною зустрічю. Для того, щоб ми, переживши її, вийшли трошки кращими, ніж ми зійшли сюди. Ви – наша церква майбутнього. І не тільки церква, ви – майбутнє України.